А знаєте, що в косметології не існує 4 сезонів? Існує косметологічна зима і косметологічне літо. Тобто косметологічна зима в нас починається в жовтні і закінчується весною, тобто закінчується вона в квітні. І косметологічне літо починається в квітні і закінчується восени. Тож якраз косметологічна зима в нас з вами зараз, і зараз саме час подумати про те, як можна допомогти своїй шкірі позбутися від пігментації, яку ми набули цього літа? Чому я кажу цього літа? Тому що найкраще і найпростіше ми позбуваємося пігментації, яка не є застарілою, і це дуже просто зробити в домашніх умовах. І для цього в професійній косметиці є дуже багато ресурсів, є дуже багато косметичних засобів. Ми будемо сьогодні розбиратися, який саме косметичний засіб краще обрати, коли у вас є ця неприємна проблема пігментація. Адже були проведені дослідження, що якщо ви доглядаєте зимою за шкірою з пігментацією правильно, то з кожним роком ваша пігментація не підсилюється. Якщо ви забуваєте на цей процес і кажете, окей, та ладно, нічого страшного не відбувається, до весни вона пройде. І вона буде проходити без допоміжних засобів, тобто просто у відсутності сонечка ваша пігментація буде потрошку вчухати. Це буде менший результат, ніж ви будете допомагати собі професійною косметикою. І тоді, якщо ми підсилимо ресурси нашої шкіри протягом косметологічної зими, то на літо пігментація буде з'являтися, на наступне літо пігментація буде з'являтися менша, і ми будемо з вами щороку виглядати добре. Я не понаслышці, як то кажуть російською мовою, знаю, що таке пігментні плями. Я народилася рудою конопатою, в мене скандинавський тип, є фототипи по Фіцпатрику. Якщо ви не знаєте, забийте в гуглі. І перші 2 фототипи по Фіцпатрику, вони першими набувають пігментацію. Я конопата, мій Нікіта конопатий, в мене дітки теж дуже чутливі до сонечка. Зараз я проживаю в Іспанії, і останні роки з початку війни я завжди живу в підвищенні інсоляції. Для мене це просто дуже актуальна і болюча тема, тому я в ній розібралася, я в ній порилася глибоко, глибоко, глибоко. І сьогодні ми разом з Марічкою, яка зараз долучиться до прямого ефіру, дамо вам відповіді на всі ці питання, які вас цікавлять. Ви також можете їх ставити, тому що нам потрібно розібратися. В нас є серія з вітаміном С, яка працює дуже гарно з пігментацією. Також наша марка зробила окремо серію від пігментації. Тут є сироватка з косметичним дроном, є сироватки з вітаміном С, аж 2 штуки. Як і коли, чому ці засоби використовувати, якраз ми будемо розбиратися. Також я хочу, поки Марічка долучається, дати декілька порад стосовно макіяжу і пігментації. Адже ви знаєте, що я також, крім того, що я вам даю знання з косметології, я даю вам знання з макіяжу. Тож в макіяжі є правило аналогічне, підсилює аналогічне. Тому якщо ви маєте пігментацію, зараз я дістану свої улюблені шматочки тканини фетрової, та, і покажу вам аналогічне, підкреслю аналогічне. Тому якщо ви маєте коричневу пігментацію, якщо ви маєте руду пігментацію, то вам заборонені близько до обличчя використані такі от відтінки. Вони дуже підсилюють пігментацію. Тому забирайте її, будь ласка. Вони будуть значно підсилювати пігментацію, відбиваючись від вашого обличчя. Тому цей колір абсолютно заборонений, якщо ви маєте пігментні плями. Також будьте дуже уважні і обережні з коректорами, тому що скулові коректори зазвичай мають коричневий відтінок і таким чином підсилюють пігментацію так само. Рожеві рум'яна дуже класно борються з пігментацією. Інтенсивний макіяж очей. Так, красивий інтенсивний макіяж очей перетягує на себе увагу і відволікає від пігментації. Якщо ви вся конопата і руда, то хибна історія мати такий колір волосся, як у Марії, тому що рижий також буде підсилювати рижий. Якщо ви маєте веснянки, о, до речі, чим веснянки відрізняються від пігментації? Ви, певно, це все всі знаєте, але якщо ви маєте веснянки, вони вам подобаються, вони не збираються в скупчення, як збирається
відрізняється пігментація, та пігментна пляма від веснянки відрізняється тим, що веснянки це є ознака молодості, а пігментні плями це є ознака віку. Тому що сьогодні тема болюча. Я, чесно кажучи, зустрічала дуже мало жінок, які в поважному віці не стикаються з пігментацією. Мені здається, ця проблема в тій чи іншій мірі вона болюча дуже для всіх. І тому давайте розбиратися, та власне, які серії для чого і чому, і коли, і як їх використовувати для отримання якомога кращого результату. Ну, от якраз і цікавить конкретні питання від тебе для нас. Тому що дуже часто питають, як боротись з пігментацією, але треба якусь конкретику. Потрібно які конкретно питання задавати для того, щоб підібрати серію, от прям ідеально для цієї чи іншої клієнтки. Тому що в когось може бути легкі веснянки, в когось може бути просто великі пігментні плями. І що конкретно треба знати для того, щоб підібрати серію ідеально? Ну, давай почнемо спочатку. Легкі веснянки, які нам надані від природи, вони ніяк не пов'язані з тим, що ви будете чи не будете використовувати серію від пігментації. Веснянки завжди стають яскравіші на сонці, і якщо вони не беруться в скупчення протягом літа, то це означає, що у вас всього-навсього веснянки. Якщо у вас є веснянки, це означає, що ви відноситесь до першого або до другого фототипу по Фіцпатріку. Якщо ви відноситесь до першого або другого фототипу, то сонцезахист – ваше все. Ви просто мусите знати, що як у мене в підлітковому періоді я була вся в веснянках, і вони не доставляли мені аж ніяких неприємностей. Але це сигнал, що у вас мало меланіну, і це означає, що вам обов'язково треба використовувати сонцезахист. У нас була нещодавно зустріч з дівчатами. Одна дівчина мені каже: от ви кажете, що я погано, ну типу, я до іншого фототипу відношуся. Я так скоро горю на сонці. Я коли там півгодинки, годинку побуду на пляжі, в мене згоріло лице. Дівчата, півгодинки, годинку – це доволі великий період часу. Тобто для дівчат з конопушками 5-10 хвилин на сонці – це вже такий момент, що треба наносити все-таки сонцезахист. І давайте просто коротенько, поки я згадала, просто побудемо в тій ситуації, що ми знаходимося, наприклад, в невисокій сонячній активності, наприклад, у Львові. Так? І в нас не є високий УФ-індекс, в нас доволі маленьке сонячне освітлення, але якщо ви відноситесь до першого або другого фототипу, якщо ви працюєте біля вікна, якщо ви гуляєте з дитиною вдень, якщо ви вийшли з колежанкою на годинку попити каву в обідню перерву, будь ласка, ворожіться сонцезахисною пудрою. Вона мусить бути у вас в сумочці, і ви мусите перед виходом на вулицю нанести сонцезахисну пудру. Це принаймні на день, ми не говоримо зараз про пляж, це принаймні на день дасть вам дуже хороший, сталий, стабільний захист. Тому перше, що ви мусите знати, те, що ви мусите носити з собою сонцезахисну пудру. Красива пудра в мене лежить в сумочці, а до красивої пудри ще є в подарунок абсолютно безкоштовно. Іде отака запасочка. І це дуже зручно. Запасочку ви можете використовувати в домашньому використанні, а пудру з SPF-ом мати з собою в сумочці. І якщо ви виходите на вулицю, трошки погуляти, попити каву, обов'язково наносите сонцезахисну пудру. Окей? Добре. Далі ти задавала питання. Які питання задавати клієнтам, якщо вони хочуть підібрати собі сонцезахисну серію? Ой, серію від пігментації. Так? Тобто зазвичай ми, коли нам телефонує, але пише або пише дівчина, вона пише: я маю пігментацію, порадьте мені що-небудь. І ми знаємо, що не чомусь, а торгова марка професійна Фітофарма, з якою ми працюємо, виробила різні лінійки по догляду за шкірою, схильною до пігментації. І тому ми мусимо чітко розібратися, кому і що радити. І нам потрібно знати, перше, що ти мусиш знати, Маша, скільки років є пігментна пляма. Якщо вона понад 2-3 роки, це доволі глибока пігментна пляма, і все, що здатні всі серії від пігментації, це зробити її менше, зробити її світліше, не мати чітких контурів, таких, як вона має, тобто розмити її контури, але забрати 100% застарілу пляму не є можливим навіть за допомогою
пілінгів, тому що дуже глибоко корінці тої пігментної плями проростають в глиб шкіри, і, на жаль, повністю вона не забирається. Тому ти кажеш, так само, як я тобі сказала, ти відповідаєш, світліше зробить, не такі чіткі контури, зробить. І до того ж, ми все одно користуємося доглядовою косметикою. Все одно в нас є свої креми, є свої сироватки. Mm-hmm. І так як само, як з кремами, з міорелаксантами, ми мусимо з тобою знати, що вони не тільки від пігментації, вони ще мають свої бонуси і плюшки. Тобто це не просто ліпосома, яка спрямовується до пігменту шляхом для того, щоб його знищити. Наприклад, давай поговоримо, які питання треба задати і будуть, на що вони будуть сигналізувати. По-перше, ви мусите знати, що меланін – це є протизапальний захисний пігмент. Увага! Протизапальний захисний пігмент. Про що це говорить? Про те, що тільки меланін потрапляє до запалення, запалення вщухає. Тобто наш організм дає меланін у відповідь на запалення. Тому ми завжди кажемо, лущення – перший шлях до висипки, зневоднення шкіри – перший шлях до пігментації, висипка – перший шлях до постакне пігментації, посттравматичної пігментації. Любі пілінги, які ви зробили, як в мене була одна мавпа, мавпочка моя любима, вона перед Туреччиною вирішила помалювати собі у фахівця брови. Ну, щоб на морі собі мати темні брови, знаєш. І вона пішла, а дівчинка така була дуже модна. І вона їй зробила дуже стильні, широкі брови. Тобто вийшла гарно на шкіру, жінка подивилася на себе в дзеркало, вона злякалася, і вона почала що робити? Вона почала відтирати. Вона взяла оцю губку з люфи і почала дуже добре відтирати фарбу зі шкіри для того, щоб виглядати як якось плюс-мінус їстівно. Адже ми знаємо, темні широкі брови – це ознака чоловічої статі, тобто це виглядає мужньо. А дівка одна молода їхала в Туреччину і дуже хотіла там щось собі пофліртувати, розумієш? Тут вона на себе дивиться, а в нас прижнісінький чоловік з такими товстезними бровами чорного кольору, вона розридалася і почала терти. Вона почала то терти, і після того вона приїхала з Туреччини і мала обкладену пігментацію всю ділянку довкола брів. Інша історія. Забираємо вуса, та-дам! Перед поїздкою на море. Або колись просто дівчина забирає вуса, бере воскові ці полоски, забирає вуса, разом з вусами відривається частинка епітелію, шкіра стає чутливою, епітелій зривається, та епідерміс пошкоджується, лущиться, червоніється шкіра. І я, на жаль, Машенька, вуса – це не є така от проблема, яка, знаєш, ой, вуса, я тобі скажу дуже таку цікаву новину, ближче до клімаксу, з цією проблемою, з підвищеним волосінням, з гірсутизмом над верхньою губою, на підборідді, на бакенбардах навіть стикається дуже багато жінок, і я з нею теж стикнулася. В мене почалися якісь дивні такі темненькі волосинки над верхньою губою. Я так само собі взяла і воскові полоски почала драти. В мене такі були опіки над верхньою губою, мама не горюй. І я, коли поїхала тоді в Барселону на виставку, пам'ятаєш, я їздила в Барселону на косметичну виставку, я собі мріяла, що я знайду якийсь епілятор, не бритву, дівчат, не бритва, тому що розголити собі так вуса, що вам мало не здасться. Знайду малесенький епілятор, яким можна буде видаляти волосинки над верхньою губою. На жаль, я його, Маша, навіть на Аліекспресі не знайшла. Тобто я поки такої історії не знайшла. Але щоб ви знали, якщо ви забираєте воском волосся, краще забирати епілятором, навіть для ніг, навіть для підпашок, забирати епілятором, просто не робити це один раз на 2 місяці, коли у вас вже кущі, вам боляче, а проходитися епілятором, там, не знаю, один раз на тиждень забирати поодинокі волосинки, і тоді це не буде стресово ані для вас, ані для вашої шкіри. І тому я прямо тобі чесно скажу, я брала помаду з SPF і наносила її таким от шаром, тому що дуже боялася, що в мене буде пігментація. І дуже багато дівчат забирають вуса, а натомість отримують посттравматичну пігментацію. Тобто пігмент, меланін, заспокійливий пігмент, який іде
на запалення. Угу. Тому, коли в нас є запалення, то серія від пігментації мусить спрацювати двояко. Вона мусить одночасно, якомога скоріше, забрати запалення, задля того, щоб меланін туди шкіра не кликала. Розумієш, про що я кажу, так? І тому в серії від пігментації є дуже потужний протизапальний компонент. Тому ти перше питання задаєш, чи є у вас лущення, чи є почервоніння, чи вважаєте ви вашу шкіру чутливою шкірою. І лише тоді, от власне, у відповідь на ці питання, ти розумієш, що нам треба забрати надмірну чутливі шкіри. Забрати запалення. І тому, якщо є запалення, це однозначно серія від пігментації. І це, якщо є акне, якщо є лущення, якщо є почервоніння, якщо є чутливі шкіри. Така без... От є купероз, це чутливість без пошкодження поверхні. Угу. Тобто шкіра може бути мати навіть гіперкератоз, вона може бути нечутливою сама по собі, вона тільки червоніє, вона реагує на агресію, на перепади температури, на алкоголь і так надалі. А є шкіра, от ти попробувала, і вона тоніком протерла, вона пече. Це про це. Та сироватки печуть, креми печуть, маски печуть. От коли все пече, це означає, що зараз нашій шкірі дуже важливо взяти і забрати запальний процес. Тому з запальними процесами однозначно серія від пігментації. В чому її перевага між над іншими засобами, які є, які пропонує світ від пігментації? Тому що тут зроблено косметичний дрон, тобто це така ліпосома, яка спрямовується там, де продукується наш меланін. Тобто вона іде і забирає меланін точково, власне, працює там, де він утворюється. Тому це дуже класно, тому що тут є ліпосомка, і це дуже важливо. Доволі багато олій. Олія ши, олія макадамії, екстракт дині, екстракт абрикосу. Це все є зволожуючі, заспокійливі компоненти. Тобто нам треба зволоження, заспокоєння задля того, щоб організм не просив меланін. Ну так. Угу. І нам треба боротьба з меланіном. І тому ця серія, коли дівчина відповідає пече, коли дівчина відповідає чутливо. Угу. Друга історія. Доволі часто жінки з жирною шкірою, вони думають, що і вони на сонці не горять, і тому вони засмагають дуже відкрито, але з віком ця історія трошечки міняється. І якщо раніше в нас меланіну було доволі багато, можливо, хтось з дівчат не знає, меланін – це як кінцева субстанція в нашому організмі. Тому коли ми в дитинстві засмагаємо, в нас лишаються тільки білі зуби і тільки яскраво білі білочки очей. І все, і ми стаємо прямо няшні, красиві, гарнюні, тому що меланін – повністю покриває поверхню нашого обличчя, в нас рівномірне декольте, в нас красиві плечики, все супер. Потім, коли з віком кількість меланіну закінчується, а наші клітини ведуть запис, ДНК клітини пише, скільки ми з вами контактували з сонцем. Тобто, коли меланіну лишається 10-15%, я зазвичай для дівчат на пальцях розказую, що скандинавський фототип – це той, що… У нас перший, другий по Фіцпатріку. Він народжується, в нього наперсточок з меланіном. А афроамериканці, в них цистерна з меланіном. Тобто в цьому житті в них меланін не закінчиться. І в них ніколи, якщо вони не захворіють на певну хворобу, ніколи не меланін не закінчиться. Тож, коли в нас наперсточку лишається 10%, організм починає економити меланін і давати його якраз там, де в нас були запальні процеси. Так от, з віком і в жирної, і в сухої шкіри, особливо в світлошкірих дівчат, та світлошкірі, жирношкірі дівчата, вони мають одночасно декілька проблем. Вони мають пігментацію, вони мають надмірно жирні шкіри і вони мають купероз.
Тому що купероз – це таки більша проблема, притаманна щільній шкірі. Чому це відбувається? Високий рівень покриття шкіри не дає випаровуванню рідини, тобто у нас, коли жир на поверхні шкіри, він якби фіксує трошечки рідину, при неправильному використанні засобів з містом мінеральних олій таке відбувається, тобто у нас ще купероз. Тому ми запитуємося, а що вас ще, крім пігментації, що вас ще турбує? І якщо нам жінка каже, що в неї є купероз, якщо в неї є гравітаційні зміни, тобто вона каже, що ну, а ти кажеш, окей, а давайте, якщо не з власне з якістю шкіри, що вас ще турбує? Або вона там фотографію надсила, і ти бачиш, що в неї є малярні мішечки, що в неї є носогубна складка, що в неї деформується овал обличчя, та і ми тоді хочемо ж як? Ми хочемо одразу одним ударом виправити всі дефекти на шкірі. І от, власне, коли ми маємо і купероз, і деформацію, тут іде вирішувати цю проблему наша серія з вітаміном С, з потужним вітаміном С. Серія з вітаміном С має і сироватку, і має ще нову, більш концентровану сироватку. І що саме цікаве, ці дві сироватки також містять в своєму складі гіалуронову кислоту. Тобто вона теж буде зволожувати. Тому ми якби не поділяємо. Ще раз, так само, як в серії з міорелаксантами. Ми не кажемо, що там тупо міорелаксант. Ми не говоримо, що в серії від пігментації просто боротьба з пігментацією. Це повноцінний ваш денний крем або вечірній крем. Повноцінний денний або вечірній крем, або день-ніч крем, та, який буде давати вам живлення. А ось серія з вітаміном С буде не тільки забирати пігментацію, вона буде ще додатково укріплювати стінки судин. І як бонус, дуже крутий бонус, прям такий класний, вітамін С приймає активну участь у синтезі колагену, нашого білку колагену. Тому якщо у вас є можливість, і ви собі доповните ще цю серію очищенням і тонізуванням з вітаміном С, взагалі ваша шкіра буде співати і буде свято. Тобто ми беремо тонік і молочко з червоним виноградом, ми додаємо туди серію з вітаміном С, і ми боремося одразу з гравітаційним типом старіння, з куперозом і одночасно з гіперпігментацією. І те працюючі лінії, я сподіваюся, ви зрозуміли. Маш, я відповіла, ти зрозуміла, для якої шкіри, що робити, так? Тобто або так, або так. У нас ще є серія з ахокислотами, коли ми її можемо рекомендувати? Коли гіперкератоз. Тобто іноді ми не можемо впровадити, наприклад, рівномолекулярну сироватку з вітаміном С, не можемо впровадити в шкіру, тому що є гіперкератоз на шкірі. Ну дивись, давай, різні математичні задачки. Дві різні математичні задачки. Абсолютно різні. Тобто ми маємо дівчину, яка має чутливу шкіру, вона нічим не користувалася, і ми не можемо їй впровадити серію з альфа-гідроксильними кислотами, бо серія і так чутлива. І тут виробник сам каже, окей, дівчата, я вам туди даю мигдалеву кислоту. Мигдалева кислота розчинює, ніжно розчинює мертві клітини епідермісу, буде впроваджувати, пропускати серію всередину. Але на відновлення я вам даю диню, я вам даю абрикос, олію ши і олію макадамі. Інша історія. У нас, крім куперозу, адже лінійка з вітаміном С, вона бюджетна, та? Вона дуже буде відрізнятися по ціні від серії від пігментації. І тут ми з тобою вже розуміємо, чому лінійка від пігментації має таку ціну. Тому що вона і пропускна, та? Мигдалева олія, господи, мигдалева кислота. Вона і захисна, це олійки, які входять в склад ши, макадамії. Вона одночасно і зволожуюча, будиня і абрикос. Тобто вона одразу і все. А серія з вітаміном С, це наша бюджетна серія. Цей крем, скільки машин коштує? 1600, але в нас... 1600 без промокоду, а зараз на всі серії, які ми вам розказуємо, звичайно, дамо вам промокод. 1600-250 мл крему. Я його і на ручки люблю, і куди тільки не завгодно. Тобто, і, власне,
не може, та? Не може, наприклад, одночасно крем і судинки укріплювати, і давати вітамін С, і одночасно там мати якісь такі серйозні розчинюючі дії. Тому якщо нам потрібно просунути, впровадити вітамін С в шкіру, ми перед тим мусимо зробити пропуск для цієї серії. І, власне, якраз дуже класно, тоді до нас приходять пілінг. Це домашній гель-пілінг, тонік, дуже приємний в використанні. Ви берете на вологий ватний диск, і ви після очищення зробили своє очищення, омилися, як я вас чую, все не буду тут зупинятися. Берете на вологий ватний диск цей тонік, гарно протираєте обличчя і змиваєте великою кількістю води. Тобто великою кількістю води ви змиваєте, і натомість ви отримаєте одночасно і антисептичну дію, тому що тут є кислота, яка загоїть, і ви одночасно маєте гіперкератоз, забираєте, і у вас шкіра починає блистіти, ви ж так хотіли блискучого блиску, так? Ви одночасно кличете нові клітини на поверхню, тобто ви запускаєте процеси регенерації клітин шкіри, тому що чим ми забираємо більше клітин з поверхні, тим більше виходить нових клітин на поверхню. І, власне, ми протерли тим тоніком, і ми відкрили нашу шкіру до дії серії з вітаміном С. Тому серія з альфа-гідроксильними кислотами, якщо її поєднувати з серією з пігментацією, вона може бути доповнена до серії з вітаміном С тоніком, може бути доповнена маскою. Але якщо брати окремо, для кого серія альфа-гідроксильні кислоти, це для такої тьмяної, зеленкуватої, нечутливої шкіри. Якщо за шкірою довго не доглядати, шкіра доглядає за собою сама. І є різні дівчата, є з чутливою шкірою, а є такі зарослі, товстим шаром епідермісу. Вони приходять доволі часто, вона каже, а я працюю... мене це прям кейси життя. Дівчинка працювала офіціанткою в готельно-загородному комплексі у Львові. І вона постійно на сонці. А вони ще відносяться зазвичай до холодного кольору типу. Тобто вони відносяться або до зими, або до літа. Тобто вони такі оливкові стають. І в неї глибокі зморшки. І вона виглядає рочків на 10 старше від свого віку. Тому що якщо шкіру не доглядати, вона починає заростати мертвими клітинами епідермісу. Це зазвичай так жирна, нормальна шкіра, тобто вже не чутлива, та не тонка шкіра так реагує. І гіперкератоз що дає? Він за рахунок товстезного шару, він підсилює зморшки. Тому що глибина зморшки є, так. Розумієш? Тобто є де вкладатися. І от якраз для тьмяної шкіри, для шкіри, от ви відчуваєте, що вона не блистить, вона тускла, вона без рум'янцю. Оце там є вже і сироватка з альфа-гідроксильними кислотами, і крем, і ми окремо з тобою давай зустрінемося, поговоримо про цю серію, ми зараз не будемо давати на неї промокод, ми дамо тільки те, що буде супутнє до серії з вітаміном С, а про ту серію поговоримо окремо, тому що там креми, так само як і крем з вітаміном С, і як крем від пігментації, вони не просто альфа-гідроксильні кислоти мають, а купу-купу всяких смаколиків. Але ти знаєш, що в нас ще є питання, тому давай не будемо вже... Мислю по древу розходитися по всіх серіях. Давай ще трошечки поціше є. Не будемо. Ще питали дівчата, чи можна за рахунок масажу зменшити пігментацію. Тобто вони чують, що під час масажу ми якось стимулюємо шкіру, чи може шкіра, наприклад, після масажів сама забирати пігментні плями, назад забирати меланін, я так розумію. Дивись, тут є якби і плюс, і мінус відповідь. Тобто я тобі скажу і так, і ні. Перше, що я тобі скажу, що пігментація так чи інакше, будемо ми працювати з нею чи не будемо, я з цього почала свій ефір, що пігментація до весни все одно стане світлішою. Але наскільки вона стане світліше? От питання, розумієш? Тобто ми маємо шкалу, шкода, що в мене немає поруч, а є. У нас починається зима. Боже, в мене тут всюди пори. Тут всюди пори. Ну ладно. Вибачайте, киці. Тут така от історія. Є в нас аркуш. У нас починається зима. І от у нас дівчинка набула пігментні плями. Тобто от в неї виросла кількість меланіну на поверхні шкіри.
І якщо вона не буде нічого робити, то цей яскравість пігментних плям впаде значно. І ми можемо це пов'язувати з чим завгодно. Ми можемо з цим пов'язувати, що ми печінку почистили, що бабка пошептала, там все, що завгодно. Але просто інсоляція зменшується, і пігментна пляма сама по собі вчухає. Тому кажуть там, типу, що причина плям така-то, така-то, така-то. Причина плям – це поєднання факторів. Ваша причина плюс сонце. І щоб з вами не було, зняли ви вуса епілітом воском, або зробили хімічний пілінг, або згоріли, або були вагітні. Якщо ви сиділи в погребі, повірте мені, пігментних плям в погребі вас не було би. Ми з цього говорили, що пігмент меланін – це є захисний пігмент. Тобто трошечки впаде в нас яскравість пігментної плями, і ми можемо порівняти, поєднати цей процес чим завгодно. Коли ми робимо масажі, ми робимо механічний вплив на поверхню шкіри. Механічний, так чи інакше ми робимо. Ну, так. Я потім поясню, чому я малювати почала, я домалюю, ти зрозумієш. Ми робимо механічний вплив. Ми пальчиками розтираємо, розминаємо, і так чи інакше ми що робимо? Пілінг. Пілінг, ми механічно забираємо за рахунок масажів мертві клітини. От. Так? І ми самі розуміємо, що так чи інакше відлучується. Це так може масаж допомогти вам зменшити пігментацію. Mm-hmm. Як масаж може допомогти вам збільшити пігментацію? Ті дівчата, що не чують мене і думають, що я для себе просила дівчата. Я сказала, дівчата, у нас зараз є курс в Інстаграмі, долучайтеся. Але обов'язковою умовою участі в цьому курсі – це є покупка масажного засобу. Обов'язково. І обов'язково це купити собі тонік великий, бо вам великий знадобиться, малого вам не вистачить. І деякі дівчата кажуть, а ні, я піду, візьму посилання в коліжанки, собі зайду, тихесенько все зроблю. І починають робити не по масажній олії. А по чому-небудь? І що відбувається? Вони теж не можуть зв'язати грішне з праведним. Дивися, ми беремо будь-яку олійку, ми робимо масаж. Олія починає працювати з нашою складовою, з нашими жирами на поверхні шкіри. Ми з вами знаємо, жири найкраще за все розчинюються жирами і спиртами. І що відбувається? Олія починає розчинювати гідроліпідну мантію. Перший вечір вона цього не відчує. В другий не відчує, в третій і десь за 7-10 днів в неї дуже сильно зміниться поверхня, гідроліпідна мантія. І вона це не пов'яже одне з одним. Вона буде казати, що масаж її підвищив чутливі шкіри, що висипка в неї почалася від масажу, що там ще щось. А відбувається те, що за рахунок неправильного засобу ми просто пошкоджуємо свою гідроліпідну мантію. Шкіра стає зневоднена, шкіра стає чутливою, і вона вийшла погуляти, просто каву попити, або з'їздила сніжки погратися, та сніг. Ви ж пам'ятаєте, що таке сніг? Сніг – це дзеркало, ви бачили ті сніжинки. Коли ми виходимо гуляти в снігову погоду, ми маємо подвійний УФ-удар для нашої шкіри. Сонце світить зверху, і сонце відбувається від снігу. Ми того не розуміємо. І вона прийшла з веснянками, з новими пігментними плямами і каже, це все масаж. Або, знаєш, тоніком не протирають, вмасовують бруд, та беруть якийсь тонер, там настойку календули змішують з водою, ну, всякі там, знаєш, всякі такі різні економні штучки. Ви ж не розумієте одного, що масаж нормальний фахівця, він трошки коштує. Тобто, ну, в Європі масаж коштує обличчя від 25 євро і там немає межі досконалості. Тобто, навіть в Україні ви підете, в принципі, ну, десь приблизно 500 гривень хороший масаж коштує. Я вам даю ці навички самі, ручками робимо безкоштовно, просто прошу, не шкодьте собі, візьміть нормальний масажний засіб. Потім дівчата вже лікті кусають, вже беруть ці засоби, коли вже, знаєш, почали робити, а потім отримали неприємності, а потім починають бігти проти ескалатору. Тому обов'язково, звичайно, купероз стає меншим від самого масажу, пігментація стає меншою за рахунок того, що є так чи інакше пілінг на поверхні шкіри, і стає яскравіше рум'яне, що відволікає від пігментації. Ну, багато всяких плюшок бонусів у самомасажу, але можна собі нашкодити. Так, звичайно.
Ну, по суті, масаж все одно як стимулює шкіру, тому можемо сказати так, що треба його робити в будь-якому разі. Є пігментація чи її немає? І там, щоб... Окремо ми з тобою зустрінемося, я ще раз тобі розкажу, як можна, знаєш, як то можна відноситись. Можна ж віддати на аутсорс своє обличчя, тобі оперіжуть, поколять, підішьють. Тут вибір кожної людини особисто. Тобто кожна людина сама обирає, як ставитися до свого обличчя. Якщо ви, як я, не хочете нічого колоти в свою шкіру, то тоді масаж і гарний догляд. І все, і буде свято. Ну, і наших клієнтів багато зараз відгуків, що масажі дуже і допомогли, і дуже поміняли обличчя. Тому є купа. Ми ці відгуки всі... Буде ще один урок, тому хто не знає, що таке масаж, пишіть, хочу на курс масажу, ми вас долучимо. Тільки будьте чемні, купіть собі масажний крем і тонік. Ми вас долучимо, там всі масажі в записі можете робити. Там, які тут ще було вище. Поки ми говорили, там було питання, якщо є кератоми, то яку серію обирати? Кератоми... Ну, однозначно, або якщо ви хочете позбутися одночасно і надмірного гіперкератозу, і кератоми, все, то вам треба або серію від пігментації, або до серії з вітаміном С все одно включати кислоти. Тобто нам однозначно тут треба включати кислоти. Вони є в складі серії від пігментації, і або окремо, якщо ми маємо з вами купероз і одночасно і пігментацію, тоді б все-таки радила вітамін С серію з маскою, зі всім, і додати або маску анті маскулаха. Все, то буде невротичне. Або маскулаха, або такий тонік. Тобто ми вирішимо, які є проблеми. Та запалення однозначно від пігментації. Угу. Ти ще щось ще хотіла? Та там ще одне питання прилетіло. Аліна, добрий день. Питання таке, що Женечка, скажіть, будь ласка, на сироватку чилюлі стамінала? Я щось підозрюю, що це з стовбуровими клітинами, мені здається. Який так. Крем лінова чи ретінол? Дякую. Вообще не по темі. Вообще не по темі. Тут ми від сироватки не відштовхуємося, і якщо ви хочете рінова і ретинол, то ретинол ми однозначно беремо як вечірній засіб, а рінову беремо як денний, і одночасно задовільняємо дві потреби. І повну потребу в ретинолі, і засоби від мімічних зморшок. Адже ми з вами пам'ятаємо, що в нас міорелаксанти – це не є уколи ботоксу. Вони діють тоді, коли вони є на обличчі. Тому рінову в цілях економії ми ставимо на ранок, а серія з ретинолом на день взагалі не працюється, тому що вона нейтралізується денним світлом. А там сироватку, яку хочете, під не ставте. Стовбурові, вітамін С, любу голубу. З жодної не свариться. До речі, обидві серії кислі. Обидві кислі, Маша. І серія від пігментації кисла, і серія з вітаміном С кисла. Тому тут ми розводимо, якщо у вас крем довкола очей, рінова, то ми розводимо його по часі. Наприклад, ми робимо серію від пігментації 8 вечора, лягаємо спати в 10. В 10 поставте біля ліжка, і наносимо вже перед сном, тоді рінова. Або беремо від сенсів і набриків, або з еластином звичайний крем. Але я все одно, якби я не боролася з ніякою пігментацією, від цієї цяці ніколи не відмовлюся. Тому я його розвожу по часі. Я його забувала. Скільки разів я така ранок вставала, йой. Так і розвела по часі. Розвела по часі не тільки себе, а й свій крем. Тому поставте біля ліжечка і обов'язково перед сном наносите, розводьте по часі, буде працювати тоді у вас і серія від пігментації, і рінова в тому числі. Ще були питання по сонцезахистах, які краще зараз використовувати і тим, хто у Львові, і тим, хто на відпочинку. Які порадиш? Ти знаєш, відпочинок не відпочинок, то на завтра приїздить Руслана до Аліканти, і я тобі скажу, зібрався повний зал українців, тому я не знаю, де там хто на відпочинку. Деякі дівчата так воли долі зараз живуть по підвищеній інсуляції, і це, ну, це дійсно, дівчата, ви мусите знати. Я що роблю? Я роблю свою звичайну серію, отаку, як звичайну, любу, міорелаксанти, яку я там собі придумала. Я її зробила.
А потім я йду там снідати, щось собі робити. І перед тонуванням, перед виходом на вулицю, я беру крем-гель з СПФ-кою. І наношу його прямо перед тонуванням. Тобто я даю собі свою серію попрацювати, потім беру крем-гель, він дуже легкий, і по ньому тоналка дуже класно лягає. Вона якраз така блискуча, зволожена, знаєш, не така суховата, як завжди. Наношу СПФ-ку і потім тонуюся. Тому, якщо ви в інсоляції, давайте чесно, за всі блага світу треба платити. Люди мерзнуть під морозом, а ви на сонці. Тому тако, якщо ви вже поїхали на сонце, платіть СПФ-ом. Ви мусите бути з СПФ-ом завжди. Інакше ми з вами нічого не отримаємо. В мене 5 чи 10 кепок з козирками, різних. Я завжди з головним убором ходжу. Так він псує волосся. Однозначно. Заломи там, і на чолі, і все. Але це ми поговорили. Це підвищена інсоляція. Обов'язково. В повсякденні ми говорили, для Львова СПФ-пудру мати. Однозначно. Дівчата, добре. Якщо ви третій, четвертий фототип, п'ятий фототип, дайте собі спокій. Ви собі тільки тоді, коли ви реально десь на сонці гарно буваєте, ви собі робите СПФ. Якщо ви перший, другий фототип, зайдіть, фототип по Фіцпатріку, себе протестуйте. Перший, другий фототип, ви без сонця. Сонце – це єдиний доведений чинник старіння. Тому без сонцезахисту, ну це ми просто бігаємо проти ескалатору. Ми вам дамо також промокод на сонцезахист, ми дамо на оцей гель. Це для тих, хто не любить шар. А хто любить такий в панцир, захиститися надійно, то водостійкий засіб, коли ви пітнієте, коли у вас клімактеричні приливи, коли дуже багато поту жінка виділяє, є у нас два муси, вони щільні, вони водостійкі, і ви їх можете наносити на ваше обличчя в якості антиейдж засобу і сонцезахисного засобу. Якщо ви не користуєтесь тоналкою, цього вже достатньо. Вони обидва мають гарнесеньке таке мерехтіння, дуже приємний аромат. Їм немає взагалі закінчення. Я не знаю, вони в мене повні ще досі. Там буквально ти чуть-чуть його береш і перетворюється. Дивися, скільки. Тобто це мені вистачає. І на... Я один раз пшакнула. І на обличчя, і на декольте, і на руки, і ще на того мальчика. Знаєш, і відвожу мені зможу мальчика. Тобто такий доволі щільний засіб. Його треба дуже скоренько роз... От зараз він легесенький. Але от я його розтягнула дуже легко, дуже просто. Він блискучий. Має дуже ніжний, приємний такий дорогий аромат. І він от прямо водостійкий. Тобто з ним можна пітніти, бігати на спорт, там ще щось. Тобто це буде більш плівкоутворюючий, ніж цей засіб. Та? Більш надійний, але і більш в тактильних відчуттях, більш липкий такий, більш щільний. Це все-таки легкий і невагомий. І він є такий, і для тих, хто така блідна поганка, є дуже класний такий самий крем-гель з СПФ-ом. Він де такий приємний, золотавий відтіночок, як така печена булочка. Я його занесла своєму косметологу восени. Потім ми з нею щось на зиму розлучилися, не пам'ятаю, щось ми не поділили. Я їй не ту сумочку в Римі, чи вона, ну коротше, ми щось з нею посварилися трохи. А потім ну, як помирилися назад. І я до неї прийшла на масаж, вона каже, в мене твій крем, а я на весну стала світла, а в неї тільки такий. І я його не ношу, така, о, ні, грітосик. І Маша, що ти думаєш, поки я доїхала додому, адаптувався під шию. Тобто його вже не треба було змивати. Тому якщо ви наносите, він здається трошечки темненький, і він потім дуже добре адаптується під шийку. І дає такий, прямо, знаєте, як запечена булочка, поверхня булочки, така блискуча. Дуже легкі засоби. У нас немає, на жаль, фітосінтезів і вітапела, немає сонцезахисних кремів, як таких. Тому я дуже довго шукала, що вам запропонувати на підтримку шкір. Я багато всього протестувала, знайшла цей Diego de Palma, це італійський. Тут 50 мл, він виглядає маленький. Дуже приємний носик, такий зручний в використанні. Тобто класнючий, легкий засіб, взагалі невідчутний, тому теж на нього дамо промокод. У нас розкішні промокоди сьогодні. Вся серія з вітаміном С, вся серія від пігментації, пілінг. Який вам дуже допоможе при пігментації. Маска з альфа-гідроксильною кислотою, маска з вітаміном С. І та дуже класно провокує синтез колагену. Коли у вас є гравітаційний тип старіння, дівчата, навіть немає пігментації, ця пропускна омолоджуюча,
І ця, яка допомагає в синтезі колагену, ваша власна. А я ще, бачите, яка розкішна жінка. Я дуже люблю під маски, у всіх курсах масажу ставити сироватку як забагачення маски. Або капсули з вітаміном С ще є. Я вже, Машенька, за ними не піду, я не наготувала. У нас ще є капсули з вітаміном С, там є такі поодинокі капсули, 21 день терапія. Можете собі теж дозволити, їх можна під маски ставити, або курсом 21 день на ніч або на ранок. І ще раз нагадую, вітамін С фотостабільний. І якщо ви хочете одночасно використовувати і міорелаксант, і боротися з пігментацією, просто розводимо по різному часу доби. На вечір ставимо від пігментації, на ранок ставимо міорелаксант. Це буде найліпший варіант. Супер, так. У мене ще буквально там два питаннячка і все. От, ще треба запитати, чи була в тебе така ситуація, може хтось з клієнток питав, на рахунок скручування таких кремів гелевих, особливо серії від пігментації, що дійсно скручувався кремчик. Чи було таке? Це питання не тільки стосується кремів від пігментації, це питання доволі таке розвинене на теренах інтернету. Воно відноситься до всіх дівчат гелеподібних структур. Тобто всі креми легкі по структурі, сироватки легкі, от у нас це серія від пігментації і серія зі стовбуровими клітинами час від часу. І причому це не дуже великий відсоток користувачів, але нас це все одно засмучує, правда, Маша? Невеликий відсоток користувачів. Я робила опитування в Вайбері, що в нас там 8% вийшло, так? 8% користувачів поскаржилися, що час від часу скручується ця серія. Буває. І я полізла собі шукати, який спосіб є. Я порадила його і Маші, Маша його пробувала. Це наносити засіб одразу по гідролату. Тобто ми наносимо очищення тонізування, потім легесенько пшакаємо гідролатиком і наносимо крем на вологу шкіру. І цей ефект проходить, ефект скручування. Гідролат тоді теж, у нас є гідролати від пігментації, це гідролат з лимоном, гідролат з апельсином, гідролат з грейпфрутом, гідролат з червоним виноградом. Це все гідролати з вмістом вітаміну С. Також можна їх взяти собі на заміточку, як то кажуть. Так. Ну і моє чисто спостереження, то на вечір ми можемо не давати гідролат, а просто раніше зробити догляд. Не прямо перед сном, щоб воно скрутилося в подушку. А потім він гарно впитався і ви лягли, він не буде вам катати по наволочці. Просто треба, щоб він гарно впитався. Моя шкіра взагалі дуже важко пропускає креми, бо жирна. І, до речі, от питання було за жирну шкіру і вмивання. Чи буде зменшуватися кількість жиру, якщо вмиватися безсульфатним гелем? Чи він на то якось кількість впливає? Кількість жиру не пов'язана з тим чи іншим способом вмивання. Ну, звичайно, коли гель сульфатний, він зневоднює. Кількість жиру пов'язана з тим, що жир – це є захисний елемент нашої шкіри. І тому дуже часто він у нас з'являється на шкірі компенсаторно. Дівчата дуже часто себе позбавляють жиру з метою бути більш матовими. Роблять вони це різними способами. Матуючи силіконові бази, спиртові притирки, тобто якимись такими спиртовмішуючими лосьйонами. Гарно до скрипу умиваються милом. І у нас от на поверхні шкіри є гідроліпідна мантія. Якщо уявити собі ваги, звичайні ваги, з одної сторони поставити жир, з другої піт. Це наш власний крем. І як тільки ми забираємо жир, от стільки ж і води забирається з нашої шкіри, тобто вона перестає триматися. Жир, вода і мертві клітини дають гарний, класний наш крем. Тобто тільки при нормальному балансі жир отримає воду, і як тільки ми позбуваємося жиру, наш організм лякається і компенсаторно виділяє надлишок жиру. Були проведені дослідження, що якщо шкіру певний час – це цикл регенерації клітини шкіри, зараз я трошки коротенько поясню. Певний час зволожувати, шкіра перестає лякатися і виділяти надлишок жиру. Тому якщо ми хочемо позбутися від жиру, ми мусимо зволожувати, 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 зволожувати.
Якраз серія від пігментації, вона дуже легесенька, і ми вже обсудили, там є дуже багато зволожуючих компонентів. Ви можете взяти маски. Маски Hydrolife, маска з календулою, це ті маски, які дають багато води. Ви даєте воду, шкіра не дає гіперкомпенсації жиру. Ви даєте воду, вона менше виділяє жиру. Чим більше ви забираєте в неї води, тим більше вона виділяє жиру. Забираєте жир, виділяє жир. Вона боїться, вона не хоче згоріти. Тому вона захищається або лущенням, або захищається надлишком жиру. Тому, якщо просто перейти з сульфатної умивачки на несульфатну умивачку, ви дуже багато всього досягнете. Ви виплакаєте свою гідроліпідну мантію і свій мікробіом, тому що мікробіом після сульфатів знищується повністю. Це так коротенько. Я ще сказала, що я зараз розкажу, в який момент цикл регенерації клітини шкіри, скільки треба за шкірою доглядати, щоб вона відновила свою, перестала виділяти надлишок жиру. По-перше, молочко і тонік однозначно те, що лікар прописав. І друге, розумієте, що десь в 40 років – це 40 днів. Чим молодша жінка, тим менше днів, чим старша жінка, тим більше днів. Але з кожним разом, з кожним днем буде ставати все краще, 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 краще. Ви буквально через тиждень разючі результати вже отримаєте. Просто з кожним днем буде ставати все краще, краще. І оце, що я почала там помаду псувати маківську, і так не допсувала її. Дивіться, тобто ми маємо, наприклад, восени 100% пігменту. 100%. До весни у нас зменшилось на 50%. І якщо ми доглядали доглядовими засобами, до весни у нас зменшилося на 20%. Що буде наступного літа? Буде плюсуватися сюди. Тут буде 150%, тут буде 120%. Ви розумієте, про що я кажу? Тобто наступний рік ви будете доглядати, там де було, там де 150, воно впаде само до 75%. А тут, ну, розумієте, про що я кажу? Тобто з кожним роком жінка буде ставати без домашнього догляду від пігментації, з кожним роком вона буде ставати все плямистою, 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 плямистою. Якщо серія з ретинолом, чи треба брати від пігментації? Якщо я хочу їсти, чи треба попити? Ну, дивіться, ми ж це ж різні історії, та, Оксаночка? Це різні історії. Серія з ретинолом вирішує одні питання, серія від пігментації вирішує другі питання. І я, власне, ж особисто з вами не живу, я вас горенько не бачила, не знаю, чи є у вас пігментація. Серія з ретинолом і серія від пігментації обидвоє йдуть на вечір. Тому, якщо ви зараз хочете взяти від пігментації, то ретинол відставляємо в 20-го холодильника. Ретинол, на відміну від серії від пігментації, ви ще можете в лютому використовувати. А от серію від пігментації я би зараз пройшла. Отак курсом до кінця січня, а в лютому ще би ретинол би використовувала спокійно. Я, чесно, не знаю, чи є у вас пігментація. Так, подобається ретинол. Мені теж дуже подобається, якщо у вас немає гіперпігментації. Є вже великий. Так, він великий. Якщо у вас немає гіперпігментації, користуйтесь. До речі, ви можете ретинол переставити на ручки, на шию, на декольте. Тому що у всіх дівчат пігментація є і на ручках, і на шиці, і на декольте. Це окрема історія. Дуже довго можу розказувати, звідки вона береться на декольте, чому, власне, вона в жінок на декольте, а не в чоловіків на декольте. Все, я фінішу, я тільки одне скажу. А ті ділянки, які під певним кутом до сонця, вони першими отримують пігментацію. Тому ми маємо більше пігментації. Прокоренева ділянка, ця, бо сонце падає під кутом 90 градусів. Чим більше груди, тим більше кут. І тим більше пігментації, зазвичай, на декольте. На плечах. Ми тут маємо, тут не маємо. Розумієте? Це кут падіння сонця. Маша, відв'язкай мене. Ми з тобою на зв'язку. Ми з тобою нікуди не розлучаємося. Сьогодні не давали купу промокодів. Я думаю, дівчата було з нами весело і корисно. Так, заходять в вайб, зараз передивляться. Ну, тоді всім... Поставте нам сердечко. Ми так хочемо. От ми зараз, Маша, закінчимо ефір. Поставте нам сердечко, а ми вам поставимо теж сердечко. Так, так, наше. Все, обіймаю, па-па. Па-па.